О 10-й годині у Київському районному суді Одеси відбудеться засідання у справі розслідування пожежі в дитячому таборі «Вікторія». На минулому засіданні, яке відбулось 25 березня, екс-директору табору Петросу Саркісяну продовжили міру запобіжного заходу утримання у слідчому ізоляторі на 2 місяці. Перед цим, 19 березня, були оголошені результати незалежної експертизи щодо пожежі у таборі «Вікторія», яку проводили українські експерти разом із спеціалістами з Чехії та Іспанії. Експертиза встановила, що місцем початку пожежі була кімната номер 4 на 2-му поверсі будівлі. На місці виникнення пожежі знайшли кип'ятильник. Експерти розложили по полочкам, як це все відбувало, чому саме цей кип'ятильник мог стати причиною пожежі. Провели молекулярні дослідження металу. Там все описано. Первый был найден еще сразу после пожара, там 18-го, кажется, числа. А второй уже найден был независимыми экспертами в другой комнате в детской. То есть, получается, еще у кого-то из детей тоже был кипятильник и пользовался им. Да, мы эту экспертизу долго ждали, как защитники. Мы с самого начала были уверены, что наш подзащитный не виновен по тому обвинению, которое ему предъявлено. Эта экспертиза, которая сейчас оглашается, и надеемся, что в следующем заседании будет оглашено основное, это заключение экспертов. Нагадаємо, пожежа в дитячому таборі «Вікторія» сталася в ніч на 16 вересня 2017 року. Тоді спалахнув один з дерев'яних корпусів, в якому знаходилось 42 дитини. 3 з них госпіталізували, 3 дівчаток, учасників танцювального колективу «Адель», загинули. Наші журналісти будуть присутні сьогодні на судовому засіданні. Із подробицями ми вас ознайомимо у наступних випусках. В Одесі відбудеться спеціальний показ документальної стрічки «Гандзюк. Системне вбивство». Його автори – журналісти програми «Слідство.Інфо» розповідають про власне розслідування убивства політичної та громадської діячки. Впродовж 5 місяців вони аналізували офіційні версії слідства, телефонні дзвінки підозрюваного в організації вбивства Гандзюк, а також власні припущення померлої. Прем'єрний показ стрічки днями відбувся в столиці. Подивитись документальний фільм, присвячений Катерині Гандзюк, одесити зможуть в приміщенні клубу «Андерпаб» сьогодні о 18-й годині. Усунути мене, в принципі, від будь-якого політичного процесу дуже багатьом сьогодні вигідно. Нагадаємо, 1 липня 2018 року невідомий облив Катерину Гандзюк концентрованою сірчаною кислотою. Це сталося біля її дому. Гандзюк було доставлено до обласної лікарні. Опіки склали більше 30% тіла. Померла політична діячка у листопаді того ж року. По справі Катерини Гандзюк нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство з особливою жорстокістю». Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса 8-10 градусів тепла. По Одеській області 7-12 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в день близько 40%. Схід сонця о 5-й годині 40 хвилин, захід о 18:23. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск о 13-й годині 30 хвилин, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».